Так, але хочу похвалитися, грубо зробили. З Сергієм Миколаївичем починали робити, з Геннадієм закінчували. Така топочка вийшла, це з коридора буде топитися. Отак. Піддувало. З БУшного кирпича. Ну, хороша грубка вийшла. А з цієї сторони ось так, коротше, вийшло. Лежак плити пробили, металом пройшли, стелю, 7 ходів, 52 на 1,80 м вийшло. Грубка. Ну, потім ось зараз будемо закладувати там зверху блочком заложити, щоб під саму стелю було. А оце з другої кімнати. Тут теж блочком закладемо, потім термостійким клеєм стягнемо, сіточку поб'ємо. Така шикарна грубка вийшла. Зараз покажу, як там на другому поверсі далі у нас йде. Ось, тут вийшли, але нам треба зміститися. Ось там будемо дві труби витягувати, лівих дві труби. І нам треба зміститись лежаком. І у нас хід виходить, ось тут вийшов. Ми його підтягнули до стіни і потягнули вліво сюди. А тут буде ось так кирпич на руба ставати, на всяк випадок, для чистки. Підтягнемо десь 1,5 метра вгору і витягнемо ті дві пластмасові труби, ліві оці. І туди запустимо в шахту сендвіч-трубу. Думаю, 230-ту, може 250-ту. Але всередині, щоб була 180-та. Якось так. Пишіть коментарі. Ми самоучки, самі ліпили, самі робили з товаришами, з двома друзями цю грубу. Але повинно працювати, повинно гріти. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки.